Проба номер 3. Записати відео. Як воно там буде, не буде. Суперзаряд щось не працює взагалі. А коли працює, так щось видає таке. І таке відчуття, сьогодні на цій локації зробили рейтинг для всіх топів. Дивлюся, такі гравці зустрічаються в битві. Сильні. Одні реви. Все одно тормозить, зависає гра. Все одно. Надшвидкість. Мало не мало. Ризикую так дуже сильно. 2 підряд потрібно, і оце є. Так, на авось 5 застосувати. Можливо, щось цікаве залетить. 90. 82. От що робити, елітне? Потрібно хоча б друге зайняти. 91. Друге є, гадаю. Гра висить все одно. Прочитав, Максим, твоє повідомлення, ти написав на 5 рівень подію ти вже закрив. У мене така ж сама нагорода, як і в тебе. 3К перлин останні. Це, так розумію, ти ще навіть виклики не закрив. Але дивлюся, у виклики дають дуже малі призи, тому виклики не дуже сильно добавлять. 5 рівень, буде шкода, якщо без 5-го остання не візьметься. А скоріше за все таки буде. Яка там різниця? 600 тисяч, 800 тисяч. Так, якраз 5 рівень дає різницю 200 тисяч між передостанньою і останньою нагородою. Ну, в цілому, в кого 5 рівень, той нормально так зможе перлин заробити. Висить гра. 90. А тут 6 рівень, це так не дуже. Якась остання нова наша на цій локації. А 35 це вже 12 зірок, нічого собі. Елітна. Зараз використаю всі миттєві. На елітну 91. Таке відчуття у суперника легендарна 1-го рівня. Але зараз він мене цією рідкісною не дасть виграти за обох. Шостий рівень рідкісної дуже мало. Назло мені не зробив, і дякую тобі велике. Хоча б один є.
поєдинок. Ще й турнір вставили. От халепа. Вставили турнір. Якщо б можна отримати передостанню без турніру, буде відмінно. А якщо дадуть передостанню без турніру забрати і не заходити в той турнір. 92. Джозеф, невже ти такий сильний гравець? Який в тебе там 5-й рівень приманки? Супер загоряди взагалі не йдуть, абсолютно не йдуть. 5-та наживка, заряд, супер заряд 160Х застосований. І воно ні в яку. Навіть незвичайно не зробила своєї справи. Ще б суперник віддав поєдинок, було б взагалі відмінно. 3 рази він віддасть поєдинок. Гадав, переб'ю його. Ні, не вдалося перебити. І такий сильний суперник. 231 рівень, 61 сила. Дуже сильний суперник. Чемпіонати 1299. Ну, рекордик маленький. Рекордик маленький. 6,9 ліцензія на останню локацію. Монстр. Золоті медальки. Перші золоті медальки попадаються мені. А у малих цікаво, сьогодні є подія на інших локаціях. Знову сьогодні мені зустрічаються одні сильні гравці. Таке відчуття, в малих на менших локаціях інші події є. Дуже сильні мені постійно зустрічаються. Дивно якось навіть. Вудка рідна, ліцензія, дерево і суперник перебиває. Зовсім не зрозуміло, чому в мене такі погані рекорди. Для чогось витягнув елітну. Можливо, там десь буде. Знову який сильний, ще сильніший, ніж попередній. Ну, звісно, я ж казав, золоті медальки. Тут дивуватися нема чому. 255 рівень і сила 63. Ну, рекорд вже такий собі. І ось так я граю в поєдинки. Гачки набиваю. От в такому режимі. Також помилився з рахуванням, скільки я витрачаю посилювачів. Я порахував 10 тисяч одного посилювача на 11-й клановий пакет. А це неправильно. Я ж кожного витрачаю по 10 тисяч. То в цілому це виходить 50 тисяч в цілому посилювачів у мене вилітає на 11-й пакет. На 11-й клановий пакет. Рекорд. Ну хоча б так. Хоча б так. Чомусь мені здавалось, в мене рекорд 95.
рекорди не виставили в цю подію, але в той же час вони поставили 5-й рівень приманки. Без 5-го рівня мови за останню, гадаю, немає взагалі. Так, а монстр мене перебиває. То жесть. 96, то 15 зірок, можливо 16, можливо 17 вже тих зірок. 198 рівень. Ну, клан так і називається, монстр. От як такі сильні суперники, взагалі не зрозуміло. 198 рівень. Не знаю. Нема в мене слів. Це що, я вже аж на першому місці? А от уявіть, як мені в поєдинках. Тут я на першому місці, а в поєдинках мене діти роблять. Діти мають як... Або то боти знову ж таки. А що там турнір взагалі? Ну, в турнір поки не буду заходити. Закрию хоча б ті речі, які можна закрити. А потім вже подивлюся, що залишиться. Ще й з ліцензією не пощастило. Це ж потрібно так не пощастити з ліцензією. А чому вони написали новий рекорд? Новий рівень. До чого тут новий рівень? Знову зараз займе півгодини відео, одні поєдинки будуть. Особисто не знаю, що навіть сказати з того приводу. Ви ж бачите, які суперники попадаються. Не сказати, що це якісь топи гри. Абсолютно, ну тим паче. А елітно. Як нам з деякого часу прикрутили елітно на суперзаряд. Це десь півроку тому сталося. В нас елітна на суперзаряд заходила нормально, а потім змінили, накрутили налаштування, і нам елітна майже перестала попадатися на суперзаряд. 92. Ну що тут сказати? Ну майже все топово. Ще й везіння на вудки 50%. 305. Ну це хоча б вже рівень якийсь. І знову золоті медальки. Це так для розуміння тому, кому гачки даються більш-менш нормально. Андрій, цікаво, відпишися, як в тебе поєдинки? Як ти граєш ті поєдинки? Коли набиваєш багато гачків, тобі нормальні суперники трапляються? Не звернув увагу. Мої вітання тобі також. Якраз наглядний приклад того, як тяжко даються поєдинки. Оце я так само набиваю гачки. Хотів ще зняти відео саме по гачкам для наглядності. Розумію тих,
хто в нас в чаті гри пише нереально виграти поєдинок, розумію вас якраз. З легкістю ловлять 15 зірок. От вам знову 243 рівень. Ну, на медальки не буду звертати увагу, тому що на цьому рівню можна більш-менш якось. Рекорд хороший, нова хороша локація. Золоті перші медальки. І нікнейм знайомий. Це, здається, якийсь монстр також. Не хочу палити 5-ту наживку. В події нічого не потрібно. Рекордами робити. Не хочу палити. 41. Рідкісні якось так непевно рекорди залітають. Повинні 40 плюс бути, а вони в мене і 40 ніяк не сягають. І от знову суперник, знову рекорди. З легкістю ловить рекорд мій. Шкодую, застосував так швидко суперзаряд 160Х. Одна з думок, потрібно було трохи пізніше це застосувати. Але ж звідки я знаю, що так тяжко грається. 391. Ну, це хоча б рівень такий. Ця медалька давалась віп-гравцям. Мінімум 8 рівень у гравця. Віп. Мінімум 8 віп рівень у гравця. Знову медальки, або тут такий колір медальок був, як золотий. Якщо дуже сильно повезе, перший поєдинок можна ще виграти. Другий все. І знову ж таки дуже цікаво, в кого поєдинки даються дуже легко. З чим це пов'язано і як налаштовані налаштування гри при цьому, чому так. До сих пір не зрозуміло, як що налаштували, що оце поєдинки так тяжко грати. В тому числі на любих рівнях. Заходив на 4-й рівень, як я вже казав, на гачках. 4-й рівень у мене, а інші зустрічаються абсолютно довільний рівень у гравців, абсолютно дорівнює. Топовий клан. «14 зірок». Не дуже топові на рекорди, але зараз може перемахати, якщо тільки в суперника не перший поєдинок. Якщо перший, то він його по відчуттям здає. Також, мабуть, не може виграти жодного поєдинку,
і зливає трофеї. На зло не будеш робити? Не будеш перебивати? Або в тебе також другий підряд поєдинок. І ти надієшся, я тобі здам. Або чекаєш, щоб я тобі посилювачі зливав. Все може бути. Два поєдинка підряд є. На це пішло 20 хвилин і до цього ще турнір. «436, а потрібно 600. Дуже багато. Без турніру не дадуть забрати навіть передостанню. Потрібно заходити в турнір. Хоча б гра перестала вже так косячити. Епічна. Що у нас з епічною? Звісно, ця. А чому вона не зникає? Не дуже так вдобно зробили. Вчора тримався в чемпіонаті на першому місці. Гадав, хоча б виграю один чемпіонат за 2-3 місяці. Ні, все одно, під кінець скинули мене з того чемпіоната. Я ще так подивився. Можна, не можна, але для мене то космос вже набрати 1000 плюс 1500 в чемпіонаті, то вже було нереально. Пішли, сходимо у великий турнір. Одна приманка, одна легендарна буде. 58. Сила вже немала. Так, одна легендарна у нас тут. 89. Час обмежений. 40 секунд. З тими рекордами суперники, які попадалися у поєдинках, за великий турнір так взагалі є. Про що балакати? Не можна виграти 2 підряд. Про який турнір взагалі мова? Змінили так нагороди. Отримання. По-іншому трохи так. Виглядає зараз, ніж до цього. 92. Це 4-й рівень, скоріше за все, приманки у гравців. Уявіть, 94 це вже 15 зірок. Уявіть, який жах відбувається. Це по-правильному зараз перечекати деякий час, щоб перегризлися топи, а пізніше зайти. Зараз жах відбувається, але по такій схемі можуть і інші працювати. Перечекати, а потім... Так, ще раз, Сергій, тебе з днем народження. Всі вітають. А що у нас там взагалі в кланових відбувається?
Таке собі щось відбувається. Битва. Хтось заряджений наповно. У лівому верхньому вуглі це, мабуть, цей Жоржик. Він же Гога. Це він. Або той біленький вовчок. Можна було потягатися. Але ви мене так налякали. Так, не покажуть. Чомусь деякі битви не можна подивитися. Дуже шкода. Скоріше за все, це спеціально так зробили, щоб не можна було подивитися суперників. Інколи попадають дуже такі цікаві суперники, на яких хотілося б дуже-дуже так придивитися. Мабуть, не буду заходити. Дам хлопцям і дівчатам. Ну, в принципі, забрати передостанню також непогано. Якщо так дивитися на наші нагороди, які нам дають в цілому в подіях. Ну, звісно, останню це було б ще й ліцензія. Ліцензія. Це б можна було мені за чорні перлини прокачати на 5 рівень приманку і отримати. Не отримаю. Мені ж не вистачить. Це потрібно аж 120 чорних перлин, щоб отримати. Ми граємо з Житомиром в клановій лізі зараз. Так, суперзаряд у мене там ще є. 8 хвилин. Закрити битви. Зараз якраз така ситуація, коли і мені свербить дуже-дуже сильно забрати останню. А це відчуття таке ігрове. А який же рекорд буде? Різниця така собі. Гадав, буде великий рекорд. 53. Початкова була. Фіолетовий монстр. Не хочу витрачати 5. Мені перша вже не потрібно. Виклик тільки потрібен. Незвичайно. 93. Ну, непогано. 15 зірок. Навіть вже 93. 202 це вже 15 зірок. Ну що, буде там перше, не буде? Незрозуміло. Повинно бути перше. Закрито. Виклик ще не прийшов.
і ліцензія ця випаде, от на кой вона потрібна, коли вона випаде зараз, ця ліцензія? Яка з неї доцільність зараз? Отримати легендарну ліцензію, так її сюди не можна вставити. Вона зникне потім, ця ліцензія легендарна, якщо її сюди поставити. Для чого взагалі зробили ці ліцензії? Тимчасові, на одну добу. Давали б вже цю ліцензію хоча б на якийсь там тиждень. Можна б її якось використати. Куди йдемо далі? Мабуть, буду перериватися. Потроху буду шкрябати. Залишилося 135, 134 назбирати. А його нема де збирати. Виклик мало дає. Тільки великий турнір, так і він не дасть 130. Щось я так відчуваю, навіть і передостанню не дадуть. Не дадуть передостанню. Це я з тобою попався в поєдинку. Мої вітання. Оце з такими... Також мої вітання. З такими суперниками оце поєдинки відбуваються. Максим, тобі також мої вітання. Ну це, мабуть, якщо брати рейтинг мій 100, ну це, мабуть, з цими суперниками і тягаюся. В поєдинках, у викликах, в чемпіонатах. Анатолій, вчора з тобою в чемпіонаті. О, Годзіла з'явилася. Це взагалі монстр. 229 рівень, 64 сила. Це монстр. 1957 чемпіонатів. 24 тисячі викликів. 24 426 виклика. Камбала 110. Менше, ніж у мене. Не дотягнув до мого. Не дотягнув. 6,9 ліцензія.